Доброго ранку, ми з Оклахоми. Тринка, що забула, побігла додому. Їдемо в церкву. А ви ж розумієте, треба ж іграшки з собою брати, щоб забути їх в класі, потім ну, коротше, негатив, вибачаюсь. Неділя. Іду з молодшими до церкви. Сьогодні тільки з двома. Ну, як виходить. Так що, у нас весна, у нас прям дуже тепло, дуже приємно. Я просто в сукні, бачите? Так що, поїхали. Так, така погода, супер. Йдемо в Dollar General, як завжди, бо тут іграшки є. Так, купили ми якісь іграшки. Тут. Don't start opening yet. Коротше, йдемо до бабусі, там вони вже відкриють. No, I don't want you to make a mess, right? I'm gonna put the trash in here. Ой, окей. Будеш? Я огурці там купила, Валді, малосильні. Бабушка тут уже обід нам готує. Добре. Бабуся зробила равіолі зі шпінатами і сиром. А тут вона запікала синенькі. Цікаво. Зараз будемо робити пробу. Окей, що мені what you get? Що мені вода зади? У нього такий шарик був і отакий там отакий трак там і там навіть стріляє якийсь. And what you got? А у Тринки тут ага, тут прям якісь і часи, і якась ігра, і що хочеш, заряджається. Так, бабушка каже, виходьте на двір. Правда, не так багато часу є, мені ще треба вареники ліпити. Хорошо, так? Хочу вареники ліпити. Маріна, водій дякую. Такий вітерець. Приємно дуже. А тут тепліше, ніж в твоїй хаті. Я ковдру накинула на себе в хаті, а тут нічого так на сонечку приємно. Бачите, вітер. Твої роди, помниш, змило вітер. Мами, там вже укропчик. Укропчик чи окропчик? Чи як? Окроп. Окріп це кипяток, так? Окріп і укроп. Коротше, допомагайте. Звісно, мамін паркан, щось він трохи починає нахилятися. Коли купили ми, коли бабуся купила цю квартиру, він взагалі майже лежав. І сусіди підняли чи хто підняв? Ну хтось типу полагодив, але бачу, що щось. Тут видиш,
столб металлический, тут где-то столб металлический. Так. Ага. Ну дай Бог, я сподіваюся, що продержу. Бо ззади цього паркану вже сусідство там, з хатами, не квартири більше. Там низько земля. Ну, я думаю, їм теж незручно буде дивитися на тебе. Я думаю, теж буде вигодно лагодити. Пішла жара, Гуся дала воду. Я не знаю, в якому состоянні ми будемо повертатися додому. Чого? Ну, вода, земля. Дітям гулять. Та я розумію. Їм роздовжити. Ага. І потім до тебе. Так, іди поливай часник бабусі. Що бабушка навчить йому, буде у нас агроном. Бачите, з коротким рукавом, діти. Весна. А бабушка в теплій спальні. А я взагалі в кофті. Винесла. Гадже тут достатньо тепло. Чашик там. І черв'ячка вже знайшов, і вже поукали, пофукав. Ой, який це рижий на камері. Він не рижий. I find... Hey, guys. Ага. Каже, знайшов сороконожку і черв'яка. Які у нас пригоди сьогодні садові. Бабуся хвилювалася, хто буде, якщо вона поїде до Ельга, хто буде її помідори поливати. Дивіться. Думаю, багато бажаючих. Будемо ходити всім отрядом поливати. Я думаю, буде палити не тільки помідори. Так, все, нарешті я їх вивела від бабусі, їм там добре було. Ну, просто дуже гарна погода. Подихали ми свіжим повітрям. Вони зранку в нашому саду гуляли, трилувалися, так що сьогодні дуже гарний день для цього. Приїдемо, будуть продовжувати свої пригоди на подвір'ї. Просто мені свої справи треба робити. Трохи запущено в хаті у мене. Ви знаєте, я ж так і не розібрала свій одяг. Оце я розбиралася з іншим, з інших людей одягом, пакувала, все таке. Так і не пройшла через одяг, що в мене назбирався в шафах та в комодах, в шухлядах. Ну, я думаю, це не останній раз ми висилаємо. Наступного разу я сподіваюся, що буду вже готова. Так, я вже працюю над начинкою для вареника. У нас буде з капустою. Хоча, може, ще зроблю з картоплею, бо Джулієті дуже подобається. З картоплею. Ось так. Це тільки початок. Дяшик вже хоче, щоб його день народження було скоро. Кажу, скоро, почекай ще трошки. 17 days, baby. Ще 17 днів. Так, що хотіла сказати? 2.5 weeks. 2.5 weeks. Короче, Гейб поїхав. Ми дуже любимо траки. Угу. It's a dump truck. Dump truck? It comes with a lamp. Oh, wow. Взяла мама камеру, взагалі не про тебе знімати, але окей. Зірка наша білого дому. Коротше, Гейб каже, мама, я поїду, друга, повезу на роботу. Він устроївся на нову роботу. В ресторан, в який ми зазвичай ходимо родиною. Я кажу, добре, але, кажу, швидко взяв мені, зробив, налаштував оце навігатор, що я можу бачити, де ти.
І він зробив, я зараз дивлюся, як він їде по фрівею, так прикольно. І навіть показує, в якій швидкості їде. Прикольно, мені це подобається. Ось це монстр чек. Так, мені треба тісто замішувати. Так, замішую тістечко. Я думаю, в мене це тісто піде і на вареники, і на ці буреки. Я ще розмаражу зараз фарш куриний. Зроблю кілька чебуреків теж, бо я щось таке замішала добряче. Не стільки, скільки я планувала ліпити. Ну, ми любимо дейти, так що все добре. Ну що, пішла жара. Капусточка, тістечко, пішли ліпити. Так, зробила веренички, йдуть у морозилку. Діти вийшли на подвір'я. Десь, не видно. А, о, манджашик. Вони сказали, будуть супи робити для котів. Давно вони супи не робили. Так, смажу чебуреки. Наступне. Тут фаршик теж куриний. Смачно. Ох, Марина, що ти робиш? Що ти робиш, Марина? Що ти завтра станеш на ваги? І що вони покажуть? Ну, так смачно. Короче, я з трьома молодшими йду в кав'ярню. Ми зустрічаємося з дівчатами. Я їй тільки що сказала, це не так важливо. І вона мені каже, що це не так важливо, коли я знімаю. Ми йдемо в кав'ярню, зустрічаємося з дівчатами, які організовували захід на річницю. І ми будемо зустрічатися і розмовляти про можливі майбутні заходи також. Я поведу себе з собою молодших. Там є такий садочок, там є така гойдалка. Я думаю, сподобається, я сподіваюся. І, можливо, там ще дівчина своїх проведе, так що буде з ким гуляти. Я сподіваюся, ми подивимося. О, пішла жара. I know, isn't it cute? Yes. You like it? We need to go here more. Look at me. We have to go here more. Сподобалося, каже, нам сюди треба повертатися. Ми будемо там сидіти. Rossi, calm down. Josh, okay. You need to put this in your purse. I don't want to lose it. I'm gonna put it in my pocket. Remind me of that. Okay, keep on going. All right. Careful, Bubba. You can probably sit together. That's cute. Oh goodness. Oh, that is cute. I don't think so. Yes. Okay. Бачите, я вже вдома, ми добре посиділи, багато чого переговорювали, просто часу не дуже довго було, бо кав'ярня зачинилася, але розмова була навіть не про якийсь захід, а про те, щоб ну, заходи ми хочемо робити. Але ми також хочемо зробити, організувати якусь організацію саме для Талси, для українців. У нас є організація в Оклахома Сіті, і ми дивимося, як можна зробити таке в Талсі. Ну, щоб все було легально, все як треба. Щоб робити заходи і різні
різні заходи, різні новини, які проїздять, трапляються на регулярній основі, щоб можна було збирати гроші в Україну, все таке. Ну, так, зародилася ідея, не знаю, чи буде це в дійсності чи ні, але дівчата серйозно настроєні на це. Ну, було б прикольно. Я, чесно кажучи, не знаю, чим я зможу допомогти, але буду намагатися. Так що, от так. Ну, а я, мабуть, я вже дивлюся, що я і сьогодні достатньо засняла, так що я буду закривати сьогодні, на сьогодні влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, полюбляйки, підписку, коментарі і всю вашу підтримку. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні та нових зустрічей. На добраніч і бабай!